22 лютого 2021 року уряд схвалив постанову кабінету міністрів України про додаткові заходи соціального захисту пенсіонерів у 2021 році. У результаті реалізації постанови очікується, що пенсії підвищаться у 8 мільйонів людей. У середньому розмір пенсії підвищиться на 308 гривень. Відповідно до постанови у 2021 році. Індексація пенсій буде проведена із 1 березня. Затверджено показник збільшення розміру пенсій, обчисленого від заробітної плати та страхового стажу кожного пенсіонера на рівні 11%. Що відповідає 50% показника зростання споживчих цін за попередній рік та 50% показника зростання середньої заробітної плати доходу в Україні, з якої сплачено страхові внески за три календарні роки, що передують року, в якому проводиться збільшення порівняно з трьома календарними роками, що передували року, який є попереднім щодо року, в якому проводиться збільшення 5% плюс 17%. Мінімальний розмір підвищення встановлено на рівні 100 гривень. Підвищується мінімальна пенсійна виплата до рівня 2200 гривень особам, які мають тривалий страховий стаж: 30 років для жінок та 35 років для чоловіків.